Якщо в листопаді буде така опція цієї угоди, то ви вважаєте, що не варто її підписувати? Може, і варто підписувати. Я просто знаю, що московити скористаються, а ми ні. Тобто українці добре воюють, але погано користаються миром. Взагалі, угоди і вибори – це не фішка українців. Тому я не став би на місці українців ні підписувати угоди, ні проводити вибори. Нам це завжди погано вдається. Може, не треба цим займатися. Тоді Може, треба спеціалізуватися на війні. Можливо. Тоді яка альтернатива? Ну, мені здається, що воювати. І тоді війна буде тривати доти, доки... Ні, у нас війна полюбе буде весь час. Поки існує Москва, буде війна. Ну, так було останні 500 років, так, значить, швидше всього наступні 500 років буде так.